Чи будуть видавати закордонні паспорти чоловікам, які проживають за кордоном? Сьогодні розберемо останні повідомлення від ДП «Документи», які сказали, що відновляють подачу заявок на отримання закордонних паспортів, але є певні нюанси. Отже, давайте почнемо, не будемо затягувати. Як ви, напевно, знаєте, від 24.07 відокремлені закордонні філії ДП «Документ» повідомили, що вони тепер повторно можуть приймати внески на отримання закордонних паспортів при умові, що ви оновите свої дані в додатку «Резерв Плюс». І це є обов'язковим, щоб перед подачею ви показали QR-код, тоді вас зареєструють і ви зможете отримати закордонний паспорт. Чи ви зможете його відібрати? Цього ніхто не говорить. І ви, напевно, знаєте, що попередніх півроку ніхто з українців, хто подався від січня до липня місяця на закордонний паспорт, практично не може їх забрати, тому що то технічні помилки, то у вас немає підстав для цього, і так далі, і так далі. І вони якраз вчора був день, коли почали видавати паспорти, і по опитуванню, я питався також своїх підписників в Інстаграмі, зранку почали видавати паспорти морякам. І почали видавати, декілька годин повидавали, і потім сказали, що все, ми тепер перестаємо видавати, тому що у нас далі технічні проблеми. І тепер далі, чи хтось міг забрати, крім моряків, ніхто не міг забрати. Надалі усі чоловіки призовного віку від 25 років не можуть забрати свої закордонні паспорти. Вони наразі говорять, що це технічні помилки, ми не можемо цього вирішити і не можемо вам відповідно видати ці документи. І як ви розумієте, що вони повторно відкривають запис на складення внесків, отримання закордонних паспортів, але старі видавати не хочуть. Яка моя особиста думка на рахунок цього? Я би поки не радив комусь подаватися на виготовлення нових закордонних паспортів, якщо ви вже подалися в першому півріччі, але маю десь, знаєте, в душі надію на те, що за тиждень-два після ось цього повідомлення вони надумаються, український уряд надумається і дасть наказ і згоду на те, щоб ці українські паспорти видавалися. Тому що, як-не-як, є вже певний прогрес, є вже певні повідомлення, навіть нехай буде з оновленням даних в Резерв Плюс, але щоб ці закордонні паспорти видавали, а не з'їжджали на те, щоб була прийнята нова устава і що у них технічні помилки. Це дуже все несерйозно, тому що ви самі пам'ятаєте, був один день настав, і випадково по усіх філіях, всіх ДП документ сталася технічна помилка, і від цього дня до липня місяця нікому не видавали паспорти. Це просто абсурд, я не можу собі уявити в голові, що зараз, в 21 столітті, в Європі, в європейських країнах, українські державні підприємства можуть таке витворяти. Напишіть свою думку в коментарях, що ви взагалі думаєте по цьому поводі, тому що мені здається, що це, по-перше, дуже сильно портить репутацію взагалі України, українського уряду і портить взагалі відношення між українським урядом та людьми. Люди і так вже зневірилися, не вірять українському уряду, не вірять їм, тому що є дуже масштабні корупційні скандали, які виходять на, якби так, на весь інтернет. І це все спонукає до того, що українці взагалі просто хочуть або ж відмовитися від закордонного паспорту, або ж поміняти своє громадянство і так далі. Також хотів вам сказати, що якщо ви не подавалися на закордонний паспорт, або ж подалися і не можете його забрати, і у вас закінчився закордонний паспорт, ви маєте право отримати документ, який називається «Міжнародний захист». Ви можете податися на міжнародний захист. Про це я детально розказував у попередньому відео, тому раджу вам перейти і переглянути. Там я розказав про два типи міжнародного захисту, які є плюси, мінуси, яка процедура подачі, що потрібно говорити, що не потрібно і так далі. Думаю, вам буде дуже цікаво це переглянути для власного ознайомлення. Тому що якщо це продовжиться далі, я думаю, що українці надалі не зможуть отримувати свої закордонні паспорти, і за певний період часу вони просто закінчаться. Також, якщо у вас закінчиться закордонний паспорт, ви знаходитесь на території Польщі, можете зателефонувати до нас по номерах телефону. Ми можемо вам також підказати альтернативні способи продовження цього тимчасового захисту і проконсультувати. Тому, якщо вам це теж цікаво, раджу зв'язатися з нашими дівчатами по номерах телефону або ж заповнити заявку у нас на сайті navimigrant.pl.
Тому ось така інформація щодо взагалі відновлення видачі закордонних паспортів. Нікому їх не видають. Морякам почали видавати зранку, потім перестали. Усі інші вікові групи від 25 і до 60 не можуть забрати. До 25 років щось там видавали паспорти в попередніх місяцях, потім також перестали видавати. І це справді абсурд. Всі про це говорять, всі це бачать. Але ніхто не має на це вплив, тому що це державне підприємство, воно підпорядковується консульстві. Консульство також мовчить, консульство також не видає закордонні паспорти. І це все призводить до справді критичних ситуацій. Скажу вам відверто, до нас дуже часто тепер останні дні приходять клієнти до офісу, які справді не мають уже паспортів, вони позакінчувались або ж подалися і не можуть їх забрати. І попередні паспорти також закінчились. І я розумію їхню біль і розумію їхню ситуацію. Вони не можуть, наприклад, навіть виїхати з Польщі так в інші країни, тому що теоретично вони не мають права покидати. В Польщі працює спецзастава. Навіть якщо у вас закінчився закордонний паспорт, ви все одно знаходитесь тут легально до моменту закінчення спецзастави. Але вже дійшло до того, що через українські державні підприємства українці не можуть себе тут комфортно почувати і не можуть мати стандартні права людини, так, наприклад, поїхати кудись далі і так далі. Тому ось така сумна ситуація. Наразі не видають паспорти. Якщо у вас є більш актуальна інформація, будь ласка, напишіть в коментарях, поділіться, щоб також інші люди могли ознайомитись. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube-канал, тому що дуже багато людей переглядає це відео без підписки. Якщо ви підпишетесь, тим самим ви допоможете мені як можна скоріше розвинути цей канал. А у мене ціль до кінця року 100 тисяч підписників, тому слідкуйте, ви самі побачите, що я досягну цієї цілі. Дякую, що додивилися. Лайк, підписка і до зустрічі у наступному відео.